Дерево фуфло. Давай гуляй по землі. Модно, натурально. Без консерванту. В моєму стерильному світі немає алергенів. Ні пилу, ні тварин, ні квітів. Немає радощів. Згадайте Еріус. Він містить активний метаболіт останнього покоління. Одна таблетка на добу ефективно контролює симптоми алергії. Еріус не виявляє седативного ефекту. Еріус – наука проти алергії. Від Байер. Кайт! Діти обирають краще. Ви бачили цей пенал взагалі? Раніше такого не було. Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен. Легкість ніг, здоров'я вен. Шефе, ви впевнені, що це вигідна угода? Звісно, знижки на чіпси Pringles. Це ж хрусткі інвестиції. Давай складай. Чіпси Pringles зі знижкою 44%. Данка пропонує обрати широку спідницю через моє нетримання сечі. Проте я не згодна. І одягаю урологічні труси для жінок Tena Lady Pants. Непомітні під одягом та забезпечують надійний захист. І я можу носити міні. Tena Lady Pants. Комфортні як білизна, захищають як Tena. В чорному та кремовому кольорах. Новий 9-й сезон «Щенячого патруля». Воїн дракона «Спанда Кунг-Фу 3» та друзі з «Лего Дрімс» на «Київстар.ТБ». Створи дитячий профіль та дивись мульти українською. Завжди є щось нове на «Київстар.ТБ». Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є «Спазмолгон Дуо». «Спазмолгон Дуо» – проти спазму, проти болю. Привіт, маля! Ми підготували для тебе щось особливе. Новий покращений підгузок з двома унікальними поглинальними зонами. М'які подушечки для сухості та комфорту і зона для рідких сюрпризів. Новий Huggies Extra Care. Ми з тобою, маля! Hisense. Технології, що вражають. Ефективні та інноваційні рішення. Ідеальне охолодження. Створені саме для вас. Відкрийте для себе світ холодильників Hisense. Тільки у Foxtrot. Топовий, широкий, величезний. Роби вибір крутезний. З вигодою і на будь-який смак. Холодильник замовляй, з пилосмаком забирай. Запам'ятав? Атоксіл. Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає. Знову спина. А мені на роботу. Тоді замовляємо «Уклон». Не вивозить каркас? Замовляй стандартний клас. «Уклон». Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин – вагінальна капсула або 600 мг. Один день для лікування молочниці. Ломексин – невелике зусилля, значний результат. Садочок, разом із вами рятує життя дітям із вадами серця. Долучайтеся до благодійної акції «Велика любов до маленьких сердець». Ті, хто переніс номер до LifeCell, мають свої причини. Одні вибирають за тариф, інші – за вигоду. І за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет. І те, що в потрібному місті буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до LifeCell разом з кодом оператора. LifeCell. Вільно мобільно. Моє волосся відображає мій настрій. Коли воно в порядку, я прекрасно почуваюся. Та коли воно виглядає пошкодженим, мене це засмучує. Нові маски Gliss з технологією Haptic інтенсивно відновлюють та укріплюють структуру для здорового на вигляд та 100% міцнішого волосся. Без обтяження. Нові маски для волосся Gliss. Для різної тебе. Якщо турбує алергія – едем. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Едем. Відчуй життя без алергії. Турбують проблеми з кишечником? З Linux Forte я почуваюся більш впевнено в своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Linux Forte – впевненість всередині. Казка від Lenor. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Lenor під час кожного прання, щоб зберегти свіжість.
Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор. Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно. Готувати вечерю ще ніколи не було так просто, як зі мною. Мультипіччя від Тефаль. Смажте корисні, смачні та хрусткі страви одночасно. Мультипіч Тефаль. Пантестин від подряпин. Від попрілостей. Від порізів. Від опіків. Пантестин Дарниця сприяє загоєнню та регенерації шкіри. Для пошкодженої шкіри пантестин від Дарниці. До 4 серпня дні прохолоди у Комфі. Холодильник Дев No Frost Інвертор всього 17 777 гривень. Ня! Може, не журалю, моча, моча, може, не журалю, моча, моча. Стильно, модно, натурально. Без консерванту! Через стрес болить живіт? Нож Бафорте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Нож Бафорте – рішуча відповідь на спазм. Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг усього за 10 циклів прання. Нова? Ні, випрана з Перволь. Новий Перволь відновлення та аромат для темних речей. Спробуй зараз. Запам'ятав? Атоксіл. Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає. Ті, хто переніс номер до LifeCell, мають свої причини. Одні вибирають за тариф, інші – за вигоду. І за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет. І те, що у потрібному місті буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до LifeCell разом з кодом оператора. LifeCell. Вільно мобільно. Знервованість, перелік, стрес. Знову спізнилась. Щось серце погане. Тримай Корвалмент. Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Морозиво всередині справжнього шоколаду. Магнат, топ морозиво в шоколаді. Знову спина. А мені на роботу. Тоді замовляємо «Уклон». Не вивозить каркас? Замовляй стандартний клас. «Уклон». Зустрічай нову крем-фарбу «Палет». Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау, і такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. «Палет» – фарба номер один у Європі. Хочете змінити стиль в останню хвилину? Це можливо з компактним відпарювачем Philips. Готовий до використання за 30 секунд з інноваційною гнучкою формою. Для розгладжування складок горизонтально або вертикально. Бжух! І образ готовий. Компактний відпарювач Philips. Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є спазмолгон дуо. Спазмолгон дуо проти спазму, проти болю. Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Galax легко. Із Galax ось так. Перші абрикоси. Перші проноси. Enterol. Проведи літо без діареї. День, коли збуваються мрії, коли сон стає реальністю, а дива проносяться повз тебе, наче звичайні хмаринки, обов'язково настане. Час настав! І це буде початком справжнього сезону чудес. Ха-ха, це просто вражаюче! Мандрувати Всесвітом, потрапити на Луну, до Академії магії або в пригоду зі справжніми монстрами стане можливим. Адже вони самі завітають до тебе у гості. Бомбезний сюрприз! У суботу о 19:10 мрії збуваються на Плюс-Плюс. Багато хто думає, що пташки – то легковажні створіння, які сидять на гілочках та співають. Насправді, це володарі світу. Супергерої, які підкорили небо та можуть облетіти хоч всю землю навкруги. Я лечу!
розправляємо крила. Тож вирушаємо. Пташиний польот. Один, два та перната банда. Зараз почнемо. Дивись у неділю нову серію о 19:40. Якщо ти хоч раз чув цю пісню, слухай, то вже ніколи її не забудеш. Вона підіймає настрій краще за найсмачніші тістечка або подарунок на день народження. А ще більшим подарунком буде супергерої Берет! Велике шоу «Малюка Акули». Дивись з 22 липня у будні о 19:10 на Плюс-Плюс. Навіть у найзатишніші дні бікіні Ботом здригається від шуму, гаму та реготу. Адже тут мешкає із друзями Губка Боб. Квадратні штани. Далі у програмі. У будні о 17:00 та о 21:25 на Плюс-Плюс. Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна – саме та каблучка. Море – це щоденне випробування. Саме тому він справжній пірат. Адже у нього є вірна команда та магічний корабель. На зустріч пригода! Сантьяго та його моря. Дивись у будні о 20:00 на Плюс-Плюс. Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від «Укрзолото» створено для вас. Якщо хтось скаже, що до кожної справи треба підходити серйозно, смурфики у відповідь лише розсміються. Вони точно знають. Буде навіть веселіше. Кожну справу треба робити весело. Смурфики у будні о 19:30 на Плюс-Плюс. Я не пам'ятаю, що він казав. І я відчула, що буде весілля. І наше життя далі. І це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають. Еріос містить активний метаболіт останнього покоління. Одна таблетка на добу ефективно контролює симптоми алергії. Еріос. Наука проти алергії. Від Байер. Найкраще. Завтра починається фестиваль в Сан-Ремо. Атенціон, до станції прибуває екшн. Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі – максидія проти головного болю. Кайт. Діти обирають краще. Мені б такий вибір у школі. Полюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен Мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру. Для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен. Завжди поруч. Від Байер. Найкраще. Що, знову не відіпралось? З таким мотлухом ніколи й не відперете. Для якісного прання – ProWash. Активні компоненти ProWash легко проникають в тканину і ефективно видаляють бруд та плями, які не під силу звичайному засобу. ProWash. Витрачай менше, отримуй більше. Можна стильно, модно, натурально. Без консерванту. Коли мучить стоматит і не дає насолоджуватися їжею, я обираю стоматофіт. І якщо чистити зуби стає просто нестерпно і кровоточать ясно, завжди раджу стоматофіт рідним. Натуральний розчин стоматофіт – екстракт 7 лікарських трав. Сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт – при стоматиті та кровоточивості ясен. Для дітей спрей стоматофіта міні. Ті, хто переніс номер до LifeSell, мають свої причини. Одні вибирають за тариф, інші – за вигоду. І
за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет. І те, що у потрібному місці буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до LifeCell разом з кодом оператора. LifeCell. Вільно мобільно. Здавалося, мене забули. Життя летить, не встигала за ним. Відчувала щось не те, могла розгубитися, забути. Але все змінилося. Коханий нервує. Де паспорт? А я пам'ятаю. Комоді. Син дзвонить, радиться зі мною. Знов всі згадали, яка я справжня. Аксональ одночасно покращує живлення та відновлення клітин мозку. Почуваєш себе майже геніальною. Аксональ для пам'яті, для мозку, для життя. Привіт, маля! Ми підготували для тебе щось особливе. Новий покращений підгузок з двома унікальними поглинальними зонами. М'які подушечки для сухості та комфорту і зона для рідких сюрпризів. Новий Huggies Extra Care. Ми з тобою, маля! Знервованість, перелік, стрес. Знову стиснилась. Щось серце погане. Тримай Корвалмент. Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Казкова країна Морозова запалює нові зірки. Морозово-хрещатик. Відбірний пломбірний. Знову спина. А мені на роботу. Тоді замовляємо уклон. Не вивозить каркас? Замовляй стандартний клас. Уклон. Турбують проблеми з кишечником? Діарея, здуття, дискомфорт можуть поставити на паузу звичне життя. З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику. Адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте. Впевненість всередині. Моє волосся відображає мій настрій. Коли воно в порядку, я прекрасно почуваюся. Та коли воно виглядає пошкодженим, мене це засмучує. Нові маски Gliss з технологією Haptic інтенсивно відновлюють та укріплюють структуру для здорового на вигляд та 100% міцнішого волосся. Без обтяження. Нові маски для волосся Gliss. Для різної тебе. Головний біль. Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню. Навіть при мігрені. Фармадол Макс. Невідкладне лікування головного болю та мігрені. Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмолгон Дуо. Спазмолгон Дуо проти спазму, проти болю. Хочете змінити стиль в останню хвилину? Це можливо з компактним відпарювачем Philips. Готовий до використання за 30 секунд з інноваційною гнучкою формулою. Для розгладжування складок горизонтально або вертикально. Вжух! І образ готовий. Компактний відпарювач Philips. Турбують проблеми з кишечником? Діарея, здуття, дискомфорт можуть поставити на паузу звичне життя. З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику. Адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте. Впевненість всередині. Що? Знову не відіпралось? З таким мотлухом ніколи й не відперете. Для якісного прання – ProWash. Активні компоненти ProWash легко проникають в тканину і ефективно видаляють бруд та плями, які не під силу звичайному засобу. ProWash. Витрачай менше, отримуй більше. Пантестин від подряпин. Від попрілостей. Від порізів. Від садин. Від опіків. Пантестин Дарниця. Гель з міраміцином і декспантенолом. Сприяє загоєнню та регенерації шкіри. Не залишає плям. Для пошкодженої шкіри пантестин. Від Дарниці. Данка пропонує обрати широку спідницю через моє нетримання сечі. Проте я не згодна. І одягаю урологічні труси для жінок Тена Lady Pants. Непомітні під одягом та забезпечують надійний захист. І я можу носити міні. Тена Lady Pants. Комфортні як білизна, захищають як тена. В чорному та кремовому кольорах. Мультикокомелом для дітей, для дітей, для дітей. Розваги та розвиток кожен день, кожен день. Готові до пригод? Вмикайте їх у передплаті Мегого. Тільки до 4 серпня дні прохолоди у Комфі. Холодильник Дев No Frost Інвертор всього 17 777 гривень. Дівчата, я вдома. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магнебо-6 антистрес містить вдвічі більше магнію, збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магнебо-6 антистрес тепер у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила. Знову спина.
А мені на роботу. Тоді замовляємо «Уклон». Не вивозить каркас? Замовляй стандартний клас. «Уклон». Ломексин для лікування молочниці. Невелике зусилля – значний результат. Прощавай, юнацьке я. А? Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості. Ще перетнемось, юначе. Запам'ятав? Атоксіл. Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає. Посуд лишився брудним після миття? Замініть тверді спресовані таблетки інноваційними капсулами Finish Ultimate Plus, які швидше розчиняються і втричі краще очищають посуд, залишаючи його дійсно чистим. Перемивати не потрібно. Найкращий результат миття з Finish Ultimate Plus. Hisense. Технології, що вражають. Ефективні та інноваційні рішення. Ідеальне охолодження. Створені саме для вас. Відкрийте для себе світ холодильників Hisense. Тільки у Foxtrot. Топовий, широкий, величезний. Роби вибір крутезний. З вигодою і на будь-який смак. Холодильник замовляй, з пилосмаком забирай. Моє волосся відображає мій настрій. Коли воно в порядку, я прекрасно почуваюся. Та коли воно виглядає пошкодженим, мене це засмучує. Нові маски Gliss з технологією Haptic інтенсивно відновлюють та укріплюють структуру для здорового на вигляд та 100% міцнішого волосся. Без обтяження. Нові маски для волосся Gliss. Для різної тебе. Аромоксамид Якобс. Кожна мить безцінна. Багато хто думає, що пташки – то легковажні створіння, які сидять на гілочках та співають. Насправді, це володарі світу. Супергерої, які підкорили небо та можуть облетіти хоч всю землю навкруги. Розправляємо крила. Тож, вирушаємо. Пташиний польот. Один, два та перната банда. Зараз почнемо. Дивись у неділю нову серію о 19:40. Навіть у найзатишніші дні Бікіні Ботом здригається від шуму, гаму та реготу. Адже тут мешкає із друзями Губка Боб. Квадратні штани. Далі у програмі. У будні о 17:00 та о 21:25 на Плюс-Плюс. Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна – саме та каблучка. Море – це щоденне випробування. Саме тому він справжній пірат. Адже у нього є вірна команда та магічний корабель. Назустріч пригод! Сантьяго та його моря. Дивись у будні о 20:00 на Плюс-Плюс. Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від «Укрзолото». Створено для вас. Якщо хтось скаже, що до кожної справи треба підходити серйозно, смурфики у відповідь лише розсміються. Вони точно знають. Буде навіть веселіше. Кожну справу треба робити весело. Смурфики у будні о 19:30 на Плюс-Плюс. Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають. Якщо хтось скаже, що до кожної справи треба підходити серйозно, смурфики у відповідь лише розсміються. Вони точно знають. Буде навіть веселіше. Кожну справу треба робити весело. Смурфики у будні о 19:30 на Плюс-Плюс. До лікаря візит, шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю. Ломбард перший, перший, куди за грошима. Садочок, разом із вами рятує життя дітям із вадами серця. Долучайтеся до благодійної акції «Велика любов до маленьких сердець». Запам'ятав? Атоксіл. Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає. Музика.
Дима назавжди змінив наше місто. Спіді став справжнім гонщиком, а я його репортером. Але це вже інша історія. Перше місце. Спіді рулить. Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders. До 100% свободи від лупи. Клінічно доведено. Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці – для ручок, що сверблять. Степану – для шкіри. Ромчику – на щічки. Ви думали судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим. Квастерос представляє. Flower Power. Це такий чудернацький напій. Трішки квас, трішки не квас. Трішки бузина, трішки лемонграс. Мяу-вау. Power. Квітково-бульбашково. Турбують проблеми з кишечником? Діарея, здуття, дискомфорт можуть поставити на паузу звичне життя. З Linux Forte я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику. Адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Linux Forte. Впевненість всередині. Данка пропонує обрати широку спідницю через моє нетримання сечі. Проте я не згодна. І одягаю урологічні труси для жінок Tena Lady Pants. Непомітні під одягом та забезпечують надійний захист. І я можу носити міні. Tena Lady Pants. Комфортні, як білизна, захищають, як тена, в чорному та кремовому кольорах. Пантестин від подряпин. Від попрілостей. Від порізів. Від опіків. Пантестин Дарниця сприяє загоєнню та регенерації шкіри. Для пошкодженої шкіри пантестин від Дарниці. Якщо турбує алергія – едем. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Едем. Відчуй життя без алергії. Найкраще більше спекотних оцезнижок. В аптеках АНЦ копійка шар. Мій гелевий винахід для блискуче чистого туалету. Чудово, проте є бреф. Бреф Brilliant Gel все в одному. Потужне очищення, захист від бруду, свіжість та вражаючий блиск. Блискуче рішення. Бреф Brilliant Gel все в одному. Просто блискуче. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магни B6 антистрес містить вдвічі більше магнію, збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магни B6 антистрес. Тепер у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила. Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах, допомагає естезифін. Якщо грибок вам дошкуляє, естезифін допомагає. Для мережевих і стрибучих знижки до мінус 60% та подарунки на товари для догляду за волоссям. Єва Б'юті на Єва.UA. Добре, що є Спазмолгон Дуо. Спазмолгон Дуо – проти спазму, проти болю. Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин – вагінальна капсула або 600 мг. Один день для лікування молочниці. Ломексин – невелике зусилля, значний результат. Моє волосся відображає мій настрій. Коли воно в порядку, я прекрасно почуваюся. Та коли воно виглядає пошкодженим, мене це засмучує. Нові маски Gliss з технологією Haptic інтенсивно відновлюють та укріплюють структуру для здорового на вигляд та 100% міцнішого волосся. Без обтяження. Нові маски для волосся Gliss. Для різної тебе. Так, сходи в аптеку і візьми мені Атоксіл. Саме Атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл. Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає. Коли у вас опіки, порізи або рани, замість звичайних, часто незручних засобів, спробуйте банеоцин. Банеоцин заспокоює рану, бореться з інфекцією та тим самим прискорює загоєння. Коли рани на тілі, банеоцин в дії. Мушу йти на роботу. Бо хочу. Мушу вкласти дітей спати. І от одного разу. Бо хочу. Мушу голитися. Бо хочу. Gillette ProGlide тепер ще гостріший для бездоганного гоління одним рухом, яке ти оціниш. Gillette. Бо хочу. При ранах, саднах та опіках спробуйте бетадин.
Бетадин знищує більшість мікробів та не пече. Бетадин – бренд номер один серед антисептиків. Найшвидша тварина на землі чи мобільний інтернет? Водафон переміг? Може ще раз? А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – швидкісний мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон. Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен. Тільки до 4 серпня у Comfy смартфон Samsung Galaxy A35 за екраном AMOLED всього 12 499 гривень. Через стрес болить живіт? Нож Пафорте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Нож Пафорте – рішуча відповідь на спазм. Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Galaxy – легко. Із Galaxy – ось так. Квас-тарас представляє. Flower Power. Це такий чудернацький напій. Трішки квас, трішки не квас, трішки бузина, трішки лемонграс. Мяу-вау. Flower Power. Квітково-бульбашково. Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен Мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч. Від Bayer. Ті, хто переніс номер до LifeCell, мають свої причини. Одні вибирають за тарифи, інші – за вигоду. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь з кодом оператора. LifeCell – вільно мобільно. Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін – скажи болю «ні» вчасно. Пігментні плями Нівея Люмінус 630 діє на різні види плям. Видимий результат за 2 тижні. Зменшує плями на 71% за 12 тижнів. Запобігає їх повторній появі. Люмінус 630 від Нівея для сяючого та рівного тону шкіри. Тестуй без ризиків. Отримай результат або повернемо кошти. Морозиво всередині справжнього шоколаду. Готувати вечерю ще ніколи не було так просто, як зі мною. Мультипіччя від Тефаль. Смажте корисні, смачні та хрусткі страви одночасно. Мультипіч Тефаль. Перші абрикоси. Перші проноси. Ентерол. Проведи літо без діареї. Новий 9-й сезон «Щенячого патруля». Воїн дракона з «Панда Кунг-Фу 3». Та друзі з «Лего Дрімс» на «Київстар ТБ». Створи дитячий профіль та дивись мульти українською. Завжди є щось нове на «Київстар ТБ». Підкресли своє справжнє сяйво. З фарбою «Преферанс» від «Лореаль Париж». Тепер зі зручною гелевою текстурою для блискучого та наповненого переливами кольору волосся. Стійкість кольору до 9 тижнів. Преферанс від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті. Шефе, ви впевнені, що це вигідна інвестиція? Звісно. Знижки і на кисломолочний сир, і на сметану ферму одразу. Це ж капітальна вигода. Давай пакуй. Капітально вигідні знижки до 60%. Грибок не дозволяє взути відкриті туфлі. Екзодерил Лак допомагає боротися зі зміною кольору, потовщенням та деформацією нігтя. Зроби крок до гарних нігтів з Екзодерил Лак. Ти диви, на Київстар контракт знижка 20% на плату за тариф аж на 4 місяці. Так чого ти ще не перейшов? Київстар контракт зі знижкою 20% на 4 місяці. Переходьте у додатку «Мій Київстар». Хай! Діти обирають краще. День, коли збуваються мрії, коли сон стає реальністю, а дива проносяться повз тебе, наче звичайні хмаринки, обов'язково настане. Час настав! І це буде початком справжнього сезону чудес. Це просто вражаюче! Мандрувати Всесвітом, потрапити на Луну, до Академії магії або в пригоду зі справжніми монстрами стане можливим. Адже вони самі завітають до тебе у гості. Бомбезний сюрприз! У суботу о 19:10 мрії збуваються на Плюс Плюс.
світ минулого із могутніми динозаврами та світ майбутнього із квантовими трансформерами – це фантастична мрія, яка стала для них реальністю. І захищати її від ворожих армозаврів Бекса Гантера буде непереможна команда «Диностер». Настав час запросити нового члена у команду.